поляки закидали яйцями українську вантажівку. Напад неподалік Дорогуська. Сім'ї загиблого Віталія Пилипчука вручили його посмертний орден. У Луцьку накрили підпільний завод нібито елітного алкоголю. Підсумковий випуск на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. А розпочну з того, що пошуковці знайшли у лісі речі зниклої ще в середині лютого 17-річної студентки. Йдеться про мешканку сетлища на Камінь-Каширщині. Як повідомляє Суспільне, нині знайшли пов'язку на голову та гаманець з ID-паспортом. Речі були відносно недалеко від пальта, яке виявили ще наприкінці лютого. Пошуки дівчини тривають. Правоохоронці, військові, прикордонники, лісівники та місцеві жителі – прочісують лісову та болотисту місцевість. Територію пошуку постійно розширюють, відпрацьовуючи зони місцевості за картою. До жалобних новин підтвердили загибель захисника з Рожищенської громади. На війні поліг 37-річний військовий Олег Верешко. Чоловіка вважали зниклим безвісти з кінця літа минулого року. Сьогодні повідомили, що він загинув 20 серпня поблизу Вербового Запорізької області. Це сталося під час мінометного обстрілу. У громаді оголосили жалобу за загиблим військовим. Вона триватиме до 9 березня. Сумна звістка і у Вишнівській громаді загинув військовий Віктор Козачук із села Римачі. Захисник виконував бойове завдання неподалік Нововодяного Луганської області. Його життя обірвалося через мінно-вибухову травму. Віктору Козачуку було 50 років. У громаді оголосили жалобу до 8 березня. 12-й канал висловлює співчуття родинам полеглих. Вічна пам'ять і шана героям. Сім'ї загиблого військового Віталія Пилипчука, уродженцю Гути Лісівської, вручили посмертний орден «За мужність». Начальник Камінь-Каширського ТЦК, передаючи почесну відзнаку дружині, став перед нею на коліно. У полеглого воїна залишилася мама, дружина, четверо дітей, онуки. 56-річний молодший сержант, водій стрілецького відділення Віталій Пилипчук пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув воїн 2 липня під час бойових дій на Луганщині. Вічна пам'ять героєві. Ні дня без провокацій на кордоні. Поляки продовжують глузувати над українськими водіями. Сьогодні вночі спустили колеса і закидали яйцями вантажівку, що везла газ для критичної інфраструктури Харкова. Сталося це навіть не в Дорогуську, де офіційно відбувається протест, а за сотні кілометрів звідти, там невідомі, теж облаштували блокпости. Як тільки побачили автівку на українських номерах, полетіли яйця. Один із нападників, зі слів водія, розмовляв російською. Про нічні знущання і реакцію на це польської поліції дивіться в нашому сюжеті. Ніч на 7 березня. На годиннику за хвилину перша ночі. Поляки закидують яйцями вантажівку, в якій сидить український водій. Це відео знято навіть не на кордоні, де стоять протестувальники, а за цілих 250 кілометрів звідти. Група молодих чоловіків свавільно влаштувала на дорозі блокпости. Це між Білою Подляскою і Білостоком. До мене підійшов, я так зрозумів, що це був їхній головний. Він говорив чисто російською мовою. Ніякого ні польського акценту, нічого не було. І запитав, чого я приїхав. Питав, який я вантаж везу. Запитав документи, тільки я нахилився, щоб взяти папку. Як до мене в кабіну прилетіло 4 яйця. Вирвавшись із цієї принизливої блокади, машина потрапляє на наступний такий же блокпост. Просто побачили, що українська машина, стали спереду, почали обкидати. Настільки сильно, що не було видно навіть, куди їхати. Поспускали колеса з машини. Поліція стояла збоку і ні слова їм не сказала взагалі. Просто стояли і сміялися разом з протестувальниками і все. У машині не українське зерно, не збіжжя і нічого іншого із сільгоспродукції, проти якої вже не один тиждень бунтують польські фермери. У цій вантажівці – газ, який чекають у місті-герої Харкові. Дуже небезпечний груз. Нітроген, аргон, нітрогеноксид – це дуже небезпечний газ. Це для критичної інфраструктури України.
Цей газ вже сьогодні мав бути в Україні, утім через нічні події водій ще навіть не доїхав до Дорогуська. Мусив зупинитися на польській території, аби відмити від яєць, бодай, лобове скло. От так на даний момент виглядає мій огляд зсередини автомобіля. Відмити його нічим не вдається. Так само, як можете бачити, яйця прилетіли також всередину. На обшивки, на спальник верхній. Прийдеться їхати так до кордону. Попри те, що везе небезпечний вантаж, надії, що на кордоні поляки його пропустять швидко, немає. Тож цілком ймовірно, що ця вантажівка застрягне у черзі, де ще сотні українських фур. Як повідомили нам прикордонники, на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польського боку нині стоїть не менше 600 транспортних засобів. Рух вантажівок на виїзд з України, як і раніше, заблокований повністю. Анастасія Качина, 12 канал. У Луцьку накрили завод елітного алкоголю. Детективи Бюро економічної безпеки викрили групу осіб, які організували нелегальну роботу. Горілчині вироби нібито відомих світових брендів ділки виготовляли в кустарних умовах. Продавали через мережу телеграм-каналів. Під час обшуків на території Луцька оперативники вилучили понад 2000 коробок з підробленим алкоголем елітних марок – горілки, віскі, коньяку, лікерів – настоянок та рому, а також 10 тонн готової до розливу продукції. Вилучили також 12 тонн спирту та демонтували обладнання. Розслідування триває. Залишайтеся з нами, далі буде про таке. У Голубах не вщухає конфлікт із добровільними внесками на ЗСУ. Водійку, яка потрапила в ДТП, з вини іншого керманича теж покарають. Чому? Досі живі з паспортом Радянського Союзу. Міграційники приймали незвичного клієнта. Далі у випуску про скандал. Куди ділися голубські гроші на ЗСУ, які здавали у місцевому будинку мистецтв, досі невідомо. Одна з працівниць підозрює директора у шахрайстві, в той час як більша частина колективу за керівника заступається. Після нашого сюжету на цю тему люди навіть надіслали нам до редакції лист, який назвали «колективним зверненням». Детальніше про це все дивіться далі. Одні вірять, інші підозрюють у шахрайстві. Скандал з грошима на армію, які збирали у Голубах, має продовження. Нагадаємо, там працівниця місцевого будинку мистецтв заявила, що здає внески на ЗСУ, а куди вони йдуть далі і чи йдуть взагалі, їй не кажуть. Наталя Іванівна стає і каже, ну дуже мало здають, деякі місяці є такі, що взагалі нуль. Я просто як сиділа, на мене відро води вилили. Як це нуль? Якщо навіть я по 100 гривень здавала 8 місяців, то як може бути нуль? Гроші жінка здавала директору будинку мистецтв Григорію Тарасовському. Ніяких підписів, ніякої звітності. Далі, каже той, заносив зібрані кошти у селищну раду. Ви можете нам показати якісь підтверджуючі документи? Нічого. Чи їх взагалі немає? Нічого. Не існує у вас, так? Підтверджуючих документів це я. Це ви? Да. І, ну, хочете вірити, хочете ні. А селищний голова, якому, якщо вірити чоловікові, він заносив зібрані в людей гроші, взагалі нам пояснювати детально що-небудь відмовився. Сказав тільки, що претензій до Тарасовського немає. Більше того, після виходу на 12-му каналі сюжету про зниклі голубські гроші на адресу каналу з офіційної пошти Голубського будинку мистецтв надійшов лист. Його автори назвали це колективним зверненням. Під листом 8 прізвищ. Хто дав моральне право техпрацівниці висловлювати свою особисту неприязнь, прикриваючись без дозволу колегами? Ми, працівники, обурені висвітленням вашим каналом недостовірної інформації, яка паплюжить нашого керівника, порушуючи його права як людини на честь та гідність. Тексту листа неможливо зрозуміти, яку саме інформацію називають недостовірною. Тож ми поспілкувалися з однією із підписантів колективного звернення, підлеглою Григорія Тарасовського. Та запевняє, у тому, як збиралися внески, жодних порушень не бачить.
Так само 100 гривень давала, ну 100 та й 100, як інші. Хоча, а як саме це відбувалося? Відбувалося так, що ми отримали зарплату, навіть нагадував деколи Григорій Васильович Тарасовський, що здавати на ЗСУ кошти, потрібно здавати. Але він цього не вимагав, це добровільно. Причина цього інциденту, вважає Людмила Клинова, особистий конфлікт Лесі Дерев'янчук із теперішнім директором. Між ними не було довіри. Хоча водночас підтверджує, гроші здавали просто так і жодної звітності не вимагали. Давали, і директор заносив. І ми, крім Лесі, мали довіру. Донати і довіра – це позитивно, говорить юрист Олег Огородник, коментуючи цю ситуацію. Втім, є одне «але». Якщо мова йде про внески із зарплат працівників органів місцевого самоврядування, держслужбовців, потрібна заява на добровільну згоду на ці відрахування. Якщо ж люди там усно між собою домовились, то це, звичайно, вітається в позаробочий час, як друзі домовились, скинулись, задонатили разом, проблем нема ніяких. Якщо ж ситуація така, що керівник підприємства усно, тобто добровільно примусово зобов'язав своїх працівників донатити наче йому, а він потім буде це передавати готівкові кошти, то тут може вбачатися кримінал і як вимагання, так і як і шахрайство. За словами Людмили Клинової, готівкою і без документації збирав гроші не лише їхній колектив, а чимало інших комунальних закладів громади. Інші, я знаю, зі школи, соцслужби, ніхто цих списків підписів не робив. Це добровільне. Для чого мені ті підписи, ті списки? Я віддаю і я довіряю. Відомості в організації не велось. Ну тепер би вже велась після цього інциденту. Хоча за 100 гривень заїкатись – це позор навіть. Олег Огородник каже, що у таких випадках збирати гроші готівкою ненадійно. Жодним чином я б не радив збирати готівкою ці кошти, тому що буде потім важко довести та прослідкувати цю готівку, куди вона насправді пішла. Це органи місцевого самоврядування, це юридичні особи, це люди, які їх обирали, які мають певні повноваження, не тільки там зобов'язання по закону, а якісь певно морально-етичні засади держслужбовців. Голубський голова Сергій Гарбарук підтверджує, що у громаді збирають гроші для війська. Навіть запевняє, що на всі гроші є звітність. Втім, коментувати ситуацію у будинку мистецтв відмовляється. Ба більше відмовляється показувати документи, які б свідчили, скільки селищна рада збирає з людей добровільних внесків і куди їх витрачає. А для чого це вам? Це гроші наших мешканців. Це власні кошти їхні. Все ведеться, ніяких нарікань, скарг ні від жодного колективу, крім того випадку, про який ви згадали. Ми донатимо хлопцям, як тільки можемо. 12-й канал, згідно з чинним законодавством, надіслав журналістський запит у Голубську селищну раду, аби там все-таки показали громадськості документи, які підтверджують надходження добровільних внесків, їхню кількість та використання. Сміємо припустити, не захочуть нам їх показати тільки в одному випадку, якщо селищному голові таки є що приховувати від людей. Марія Вавриньок, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12-й канал. Водійку, яка потрапила в ДТП з вини іншого керманича, теж покарають. Мова про аварію, що сталася в Луцьку на проспекті Молоді. На відео соцмереж видно результати зіткнення. Водій «Фольксвагена», виїжджаючи з прилеглої території, не пропустив інший «Фольксваген». Учасники автопригоди не постраждали. Правда, протокол від патрульних отримала й водійка, яка в ДТП винна не була. Під час спілкування інспектори виявили, що вона пила спиртне. Жінка від освідування відмовилася. Втім, за керування в стані сп'яніння відповідатиме за законом. Водій був п'яним, а пасажирка матюкалася. Луцькі патрульні продемонстрували відео, як зупинили авто через порушення правил дорожнього руху та виявили, що чоловік за кермом не тверезий. На запитання, чи має посвідчення водія, він відповів заперечно. Подальше спілкування було коротким. Ви будете вигляд на стан алкогольного сп'яніння проходити?
У вас всі є ознаки алкогольного сп'яніння, керуєте в стані алкогольного сп'яніння. За останній рік суд вже двічі карав цього водія за нетверезе водіння, тож цей випадок кваліфікували як кримінальне правопорушення. Покарають за дрібне хуліганство і пасажирку авто. Під час слідчих дій вона лаялася та показувала непристойні жести поліцейським. 50 років жив за радянським паспортом, понад 30 із них у незалежній Україні. Йдеться про мешканця села Любитів Ковальського району. Як інформує видання ВСН, тепер чоловік звернувся до міграційної служби, аби обміняти паспорт зразка Радянського Союзу. Волинянин отримав його ще у 1974 році. З ним він уже не міг отримувати ні пенсію, ні соцвиплати, ні іншу допомогу. Зібравши всі необхідні документи, міграційники оформили волинянину ID-картку. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і обов'язково тиснути на дзвіночок. Допомагайте нашим захисникам. Нині наша підтримка для них дуже важлива. До зустрічі!